Вітаю, друзі! Це черговий випуск передачі «Центральна вісь». Я Анатолій Коноваленко, ведучий цього етеру. А в гостях у мене, як завжди, просвітлена Марія Воробець. Радіємо, Марія! Радіємо, Анатолій, рада бачити аудиторію. Анатолія, тебе сім і всіх добрих людей в цьому світі. І недобрих також. Як завжди, ми спочатку розглянемо якісь такі загальні питання, які виникають у багатьох, а потім перейдемо до запитань наших глядачів. Але поставте вподобайку, підпишіться на наш канал і згодом поширте це відео, щоб розширити наше духовне коло. І перше запитання в мене буде таке. Чому є таке переконання у тих, хто слухав гуру, що треба досягти порожнечі, що порожнеча – це і є нірвана, що порожнеча є духовний світ, тому що Будда говорив, що він – ніщо? Ну, тут, бачите, таке питання, що ми якби завжди, хтось, хто хоче потрапити в духовний світ, він потім каже, що матерія неважлива і що вона не потрібна, що треба займатися тільки якимось там медитаціями, знаходитись в нірвані, а оце земне життя, яке ми тут проживаємо, він якось не слідкує за ним, і воно згодом обривається. Притому обривається у багатьох тих же самих гуру не дуже гарно. Так. Питання чудове, і чому всі гуру завжди говорять про порожнечу? У всіх індійських гуру будь-яких йде мова про звільнення, про нірвану, про ніщо, про те, що треба перебувати в нічому. Різними способами вони доносять цю інформацію про ніщо. Ну, ми і є нічим. З цього треба починати. Це коли є навіть в апостола Павла така фраза, до речі, апостола Павла дуже любила Блаватська. Ну, вона відчула те, що він був близький до просвітлення. От, і в нього є така фраза, що хто затверджений в любові, той знає, що там висота, ширина. От, ну, дослівно не пам'ятаю, в мене в якійсь третій збірці є цитата на початку книги от, цього апостола. Мова не про апостола, мова про те, що доки людина не усвідомить, що вона є дух, що вона і є ця порожнеча, доти вона перебуватиме в грі. Вона буде гравцем цієї матриці під назвою реальність, планети Земля, реальність там, планети будь-якої, реальність того, ну і так далі. Тобто той, хто усвідомив, що він... що його існування не залежить від реальності будь-якої, тобто затвердився у тому, що він є ніщо із матеріального плану, тобто його існування є вічним, незалежно від того, де він існує завжди. І тут нещодавно на Фейсбуці побачила, Анатолій Кондратів дуже гарно переклав слова Омара Хайяма, що і до нас трави цвіли, там, ну, він не пам'ятає, хороший дуже вірш. Той, хто затвердився у порожнечі, він ніколи не скаже до нас. Тому що у нього нема оцього існування поза ним. Тому що він і є саме існування, будь-де. Незважаючи ні на що, але оце відчуття, що ти не є оцей матеріальний ефір, так би мовити. Шматок м'яса, ментальний сюжет, ментальний простір, каузальний. Тобто це не відчуття, тому що періоди духовного росту, так би мовити, духовного пошуку і так далі, є такі моменти, коли людина обнулюється. Ми зараз про це поговоримо і на подальшу передачі, але
От саме оця нірвана, тому що навіть будь-яка інформація є інформація, вона формує. І тому у нас в земному просторі оце от тіло, отакої форми. Тому що це все програма. І будь-яка реальність – це програма. І ми вже говорили в багатьох передачах, що ця програма, от вона найщільніша. Але ми існували у всіх проявах від порожнечі, від нічого, до матеріального тіла є багато вимірів і багато щільностей. Дуже багато щільностей, що ми існували там в тонких тілах, все тонше. Тончик і до оцього цієї нірвани. Але ця нірвана з нами завжди, тому що ми і є ця нірвана. Ми тут як прояв матеріальний, бо без цього матеріального прояву ми не можемо проявитися і відчувати себе в матеріальному світі. Але як дух ми не торкаємося оцього. Ми знаходимося за межами матеріального світу. І ми завжди є оце ніщо. Всі, нема істоти мудрої, яка не торкається нічого. Крім, ну, тварини, вони не усвідомлені істоти. У них є спільна душа. Ну, спільна душа. А у людей окремо втілена душа. І тому, якби, вони усвідомлюють себе нічим завжди. Ну, тобто, вони там підсвідомо, надсвідомо, вони у сні. Все рівно вони у сні. Не перебувають у цьому тілі, а інколи спостерігають за собою у сні, усвідомлюють, що вони у сні. Будь-де, вони просто знаходяться за межами реальності. А в реальності вони грають певну гру, там, чи не грають гру, чи вже усвідомлюють, що вони гравці, чи не усвідомлюють, але в них оця порожнеча завжди присутня. І тільки хто затвердився, усвідомив, що він є порожнечою, то він постійно це повторяє, щоб не забути. А насправді цього повторювати, ну, тому що от щаслива людина себе почуває дійсно тоді, коли вона є ніщо. Але вона повинна усвідомлювати, що вона проявлена у цьому матеріальному світі і от в цій формі. І вона повинна підтримувати завдяки нічому цьому, завдяки нічому, якраз і є усвідомлення тому, того, чому ти так проявлений. От в такому матеріальному тілі. От в такій реальності. І цю реальність, завдяки тому, що ти ніщо, можна не те, що регулювати, а перебувати в цій нірвані для того, щоб ця реальність ставала одухотворена. Тому що гравець ніколи не одухотворить реальність. Одухотворить реальність тільки той, хто усвідомлює, що ця реальність відбувається за межами духу. А якщо все-таки повернутися до другої частини цього запитання, стосовно того, що в матерії так погано перебувати, що краще перебувати поза матерією, як багато духовних гуру вважає оце от. Так, оце от велика помилка того, що... Тому що дух завжди себе почуває комфортно в будь-якій матерії, в будь-якій реальності. Він обирає ту реальність. Чи навіть коли він вже пробудиться. А пробудитися до нічого можна тільки в щільній матерії. Тобто свідомість повинна пройти всі ці сходинки і пробудитися в найщільнішій матерії, що вона є ніщо. І тільки в такому прояві, матеріальному, людина доходить до кінця існування. І тільки в такому прояві людина може пробудитися і усвідомити, що вона нічим. В всіх тонших реальностях вона знає, що вона є Бог, і що вона проявляє себе, але вона не усвідомить це до кінця, поки не втілиться у найщільнішу матерію. І оце твердження, що вона є нічим і матерія не важлива, не може бути вірною, тому що матерія також є проявленням духу. Просто найщільніша, і вона найпричинніша, і вона, скажімо так, по цінності найпотрібніша для прояву, найважча для прояву духу і найцікавіша у цьому, якби, в цій реальності. Тому що тонші матерії, ти лише подумав, зразу перед тобою той будинок, та річка, там ще щось, розумієш.
А от тут ти себе проявляєш. Як ти себе проявляєш? Кажу, що треба докласти ще якихось зусиль, щоб тут проявилося все. Треба до кінця усвідомити, як працює, з чого ця матерія, для чого вона існує, і як вона працює, як вона створена. Знову ж таки, бути за межами цієї матерії, щоб усвідомити, як ця матерія працює, як вона твориться. Ну, справа в тому, що дійсно, ну, якщо ви там хочете перебувати в тонких тілах, то ви зносьтесь швидше і будете перебувати весь час в тонких тілах. А тут потрібно якби діяти і нести сюди світло, а ви замість того, щоб займатися цим, сидите, наприклад, в тій же медитації, безкінечно нічого не робите. Там в якійсь печері, там хто сидить, там, ну, це не для наших. Ми сюди прийшли одухотворити цю матерію і повинні діяти і в тому числі і в матеріальному світі, не забуваючи про духовний. Хоча дехто так захоплюється цим матеріальним світом, що забуває зовсім про все духовне, і тільки гроші в нього там на умі, тільки бізнес, тільки ще щось. Ну, в такому випадку теж якби воно обривається. Тобто ми, як завжди, знаємо, що є гойдалки чи маятники, що є одна крайність і є інша крайність. Наприклад, тут або дух, або матерія. Тобто, бачите, ну от, скажімо, це неправильний вибір. Правильний вибір — і дух, і матерія поєднані. І тоді з цього може бути, з цієї гойдалки, може бути центральна вісь, і цей вихід... Так, от якраз порожнеча – це якраз перебування в центрі всього, всієї світобудови. Тобто незалежно від цієї світобудови ти перебуваєш в центрі її, ти усвідомлюєш цю світобудову. Оце якраз і є центральна вісь. Але обов'язково це обнулення повинно трапитись із людиною, з людським усвідомленням. І лише, звичайно, що таким чином після... От, тому що коли людина загралася в матерії, вона... перебуваючи в грі, вона не усвідомлює, що вона і є оцим режисером цієї гри, що вона сама створила цю гру, і як вона її створювала. Оце все це також дуже важливо. Але оця матеріальна історія, що з нами відбувається, ця реальність, вона надважлива для духу, для проявлення духу. І тільки дух її проявляє. Тобто вона потрібна, вона не є от чимось таким якимось мультиком, хоча з позиції духу воно так і виглядає. Але воно не є таким чимось непотрібним, воно надпотрібне для розвитку існування духу. І це і є все дух також проявлений, просто проявлений. Це також треба усвідомити. І тому все є любов, тому що все в єдності через дух. Ну, зрозуміло, ми це питання вже обговорювали багато разів, що, ну, не треба захоплюватись ні тим, ні іншим, бо багато духовних шукачів, якби, коли стають на духовний шлях, вони дуже захоплюються цими всякими вправами, особливо там, коли видно свої наслідки своїх дій, там погода змінилася, там, чи ще ж якісь там варіанти, і він вважає, що він вже став Богом, і йому ця матерія не потрібна, і тоді в нього там бізнес руйнується, сім'ї розпадаються, і все решта. Того, що людина живе не гармонійно. Це его, так, це его діє. Це не діє дух. Дух ніколи не втручається, бо він і є все. А от, ну, якби, его, воно, коли от відчуває силу, якусь має знання, воно тоді починає розвороти свої, там, магію. Так, оце фокуси оці. Яйцеставом. Днями якось їхав, побачив такий плакат церкви ці Турчинова, мабуть, оця, що він там вишив: «Убойся Господа», там, или ще щось, да? А потім подивився: «Я навпаки нічого не боюсь, бо зі мною Бог, хто проти мене?» Я це дивлюсь на ці всі, ну, забаганки, не забаганки, якось ці ствердження, вони, ну, дуже смішні. Бог ні на чиєму боці ніколи не перебуває. Бог перебуває кругом і на тому боці. Того і оця от боротьба безкінечна іде. Завжди, коли хтось хоче боротися, ну, якщо ти хочеш боротися, то Всесвіт чи Бог тобі дає, скажімо, достойного суперника, щоб ти міг якісь свої скіли, там, майстерність свою відпрацювати, розумієте? Ви ж не будете там слабких, там, з щелбанами, тук-тук-тук-тук. Попадеться вам такий нормальний, який вам щелбана дасть.
Тобто, ви розумієте, ви повинні більш на в рівних умовах оце тренування своє здійснювати. Тому ми і розказуємо, що ну не треба боротися. Ну не то, що не треба там здатися, скласти руки, але не треба цю боротьбу на себе натягувати і боротися, бо ви завжди знайдете собі достойного суперника. Зрештою-решт, який вас ухайдокає, як то кажуть. От. І далі в нас такі запитання теж стосовно матеріального і духовного. Олег Загородний пише: скажіть, будь ласка, чому на землі влаштоване життя так, щоб жити, постійно треба їсти інші живі організми і отримувати від того задоволення? При тому є постійні джерела енергії, такі як сонце. Еволюцію спрямували не по тому шляху. Буряк теж живий і має емоції, що доказано наукою. Тут є багато... багато нюансів. Да. Гарне дуже запитання, чому от треба щось їсти. І не обов'язково отримувати задоволення. Я думаю, дивіться, от ви бачили, що космонавти в космосі їдять із тюбіків. Я не думаю, що вони там велике задоволення від того отримують, що вони їдять. Вони їдять для того, щоб жити, бо по-іншому не можуть отримати свою енергію. І навіть є такий анекдот, чого ізраїльський космонавт не був. Бо тому що фалафель не можна в тюбік запихнути. Він без фалафеля смачного не може літати туди, розумієте? Так що задоволення вони навряд чи від цього отримують, і не завжди всі отримують задоволення від їжі. Ну, наприклад, я не думаю, що хтось отримує задоволення, поїдаючи тюремну баланду там і такі решті штуки, да? Ну і гірші ще умови життя є. Наприклад, я пам'ятаю, коли мені розказувала бабця, що вони якісь лушпайки за німцями підбирали, коли були війна, їли їх там, варили там, якусь тирцю додавали, лебеду, ну, тут різні нюанси є з цього приводу. Але стосовно їжі, Марія, це, мабуть, ти зараз поясниш трохи. Так, дуже гарне, дуже чудове питання, Олег, дуже дякую вам за ваші запитання і задавайте запитання побільше, тому що коли людина усвідомлена, вона вже сприймає по-іншому і гарно задає запитання. Ось. От друге ім'я Шиви, яке? Хара. Хара. От українська мова, вона існувала до санскриту, доказів багато. Харчування. Харч. Ех. Ну, харакірі. Харакірі. Так, харакірі. Хара. Це друге ім'я Шиви. Це перекладається буквально той, хто бере. Ну, і ще тобто, пов'язано з животом, з третьою чакрою воно пов'язане взагалі. Так, харчування, хара. Оце якраз є хара оця. Це Шива якраз. Він, чому у відах живе, поселений, тобто він існує. У першій поталі. Тобто під землею, ну, тобто нижче від реальності землі. Шива живе нижче від реальності землі, там у вимірі якби. А багато хто опирається із індійських гуру на Шиву там. У нього Шива, Шивоїзму це є. Ну, це ім'я Бога, так би мовити, які, в принципі, і сприймають масони. Вони ж хару сприймають її. Тобто вимір, який творить вже матеріальний світ. Розумієте? І він повинен завжди брати, тому що він, ну, інакше не створиться. Матерія бере, якби, і от всі, от думаю, оцей Господь, що уявляють собі. Вони ж всі от молять, ну, хто там думає, що він наказує його Господь, вони звертаються до цього хари, тобто до того, хто народжує і руйнує водночас, хто творить завдяки руйнації. Тобто, ну, Шива, ми знаємо, це зруйновує старе, щоб народити нове. Ну, тобто, з'їдає. Розумієте, що це такий процес. І от такий у нас процес у організмі відбувається. Це якраз і є ця третя чакра. Що варто наголосити, що у нас не завжди був стравохід. І цей стравохід можна згадати, це можна згадати слова із Біблії про змію саме через цей стравохід. Ми коли були в тонкоматеріальному плані, в тілах тонкоматеріальних, це зараз називають навіть деякі контактери плазмоїдні цивілізації. Тобто ми були в тонких тілах.
коли навіть прийшли на цю землю, ми спочатку її творили для того, щоб існувала така матерія, треба з тонкого порядку її створювати. Це процес. І ми, от, наприклад, ми не мали страуходу. Звичайно, наші нам, бо ми плазмені тіла, і у нас отака от процес нашого існування зовсім інший, через прану, через світло, тільки. Коли земля впала, ми навіть не їли або дуже мало їли, коли були до 12 тисяч років назад, це в нас було зовсім інше існування. Ми їли тільки рослини, і то ну, небагато стало. Зараз щільність упала, але це знову ж таки процес пізнання світу. А чому ми їмо на землі? Скажімо, ту навіть тільки якщо рослинну їжу, так як ми, от Анатолій вегетаріанець, та Марія там, м'яко кажучи, то чому, але чому ми її їмо, і дійсно у нас є і насолода там, і нас. Тому що таким чином ми взаємодіємо з цією землею. І з її ми віддаємо цій землі енергію, тому що ми на ній живемо. Хто от в правильному процесі, тому що як дух він мусить віддавати. Як дух ми віддаємо, а як тіло ми беремо. Розумієте? І оцей процес духовного існування як безкінечного простору і виживання як матерія, людей інколи не розуміють, люди інколи не розуміють, як це все поєднати. Як це все поєднати матерію із духом. І от якраз цей процес поєднання, ми тільки що говорили в минулому питанні, це пізнаючи себе через нірвану, тому що коли ми дивимося на світ знизу, тобто як Омар Хайям каже, що ми до нас ніколи не було, тобто ми до нас були трави, то ми, значить, сприймаємо себе тілом. А якщо ми дивимося зверху, тобто сприймаємо себе духом, то ми розуміємо, що ми вічні, і ми ніколи не, нас не, ще ніколи такого не було, щоб нас не було. І як це поєднати? Це питання того, що це не треба, не те, що поєднувати, треба в себе, не треба. Кожен себе усвідомлює тим, ким він себе усвідомлює. Але я є то, що я є, це основа нашого існування, яка існує у всьому. І тому приймати треба і матерію, тому що вона створена, і треба про це говорити саме такими духами мудрими, як ми зараз в тілі. Ми зараз творимо трошки іншу реальність. Ми завжди творимо це. Як дух ми завжди творимо. А як матерія, ми хара, харчуємося будь-чим, там, праною, це то також харчування. Сонцем, щоб існувало щільне тіло, ми от взаємодіємо, ми от натворили той буряк. І зараз ми його, тому що буряк – це і матеріальне тіло того духу, тої душі, котра, тої тонкоматеріальної душі, котра якраз відповідає за рослину. І розумієте, і ми з тим ми якби взаємодіємо з цією реальністю. Таким чином, отак, от такий обмінний процес у нас відбувається. Розумієте? Це як енергія. Ми обмінюємося енергією із землею завдяки от такому харчуванню. Але це питання ми будемо говорити дуже довго, тому що є різні стадії харчування, також прийняття оцієї їжі. Я хотів би тут трошки узагальнити. Більшість людей живе зараз третьою чакрою, тому всі харчуємося. Я поясню свою думку. Чакри наші – це, скажімо, рівні, з якими ми можемо зв'язатися, звідки ми беремо енергію і віддаємо. Більшості беремо, що віддаємо її сюди. І виходить, що якщо у вас не працює, наприклад, чакра тім'я, де ви не можете взяти енергію напряму від абсолюта, тобто прану цю, то як ви, то чим же вам треба харчуватися? І ми знаємо, наприклад, що там, якщо люди люблять одне одного, вони можуть не їсти довго, то що вони харчуються через вже четверту чакру. І оскільки у нас зараз от домінує у більшості людей оця третя чакра, тому доводиться їсти оцю щільну їжу. І як говорив один наш знайомий, що людське біологічне тіло – це те, що застряло між ротом і виходом.
Тобто ці ДНК, ці шматки оцього, цих молекул, ця енергія, яка була в цих речах. От. І тому ми знаємо багато прикладів, навіть які записані в святих книгах там, деяких народів. От, наприклад, євреям забороняється їсти кров в будь-якому вигляді. Чому? Тому що ну, ми знаємо, що вони називаються там гебрю. Гебрю – це гібриди. Якби вони там штучно створені, в них там вже написано, як там це відбувалося. Авраам Якова породив, там боги сотворили, з ребра взяли. Ребро, до речі, це єдина кістка в людині, в якій є кров, да? Про типу крові ви чули, так? Із цієї кістки взяли, на, ну, що там боги напустили на Адама сон, тобто наркоз зробили, взяли в нього це ребро, і з цього ребра зробили йому жінку Єву, тобто клонували, да? Це клонування все. І тому в них дуже нестійка, якби штучно створена структура, їм забороняється їсти кров, бо кров – це концентрована ДНК людини, є там брати по крові, ви знаєте, там, і зрештою. Тому, якби, що ви їсте, те ви і є. Це вже не хтось сказав навіть з якихось відомих філософів, я забувся. І того, от, якби, ми зараз тут їмо, тому що живемо на цій третій чакрі, більшість з нас. Якщо ви можете не їсти, то не їжте. Там є у нас, до речі, таке запитання від Анатолія Кокара. Вітаю, Марія, я не хочу їсти, мене задовольняє вода, чай, кава, інколи їм, але мало. Те ще в шоці, а я ні. Біля будинку важко роблю, не виснажусь. Мета може перейти на прану. Я слухав вашу історію про праноїдення. Дякую, щасти. От. Марія, давай продовжуй все-таки цю розмову, бо воно якраз торкається одне. Оце, що не хоче людина їсти, це стадії очищення тіла для того, щоб енергія протікала. От саме оця, про яку говорить Анатолій. Для того, щоб ця енергія свобідно протікала, потрібно пройти оці якраз сходинки очищення тіла. І всі ми прекрасно знаємо, як ми там, чи не їмо рідко, чи не їмо, чи їмо тільки якісь певні рослини, сироїдство, це якраз стосується цього. Тому що це є енергія, і от рослина чим відрізняється від тварини? Тому що в неї сонячна енергія протікає легше через неї. Вона сприймає відразу напряму сонце, і рослина зовсім по-іншому функціонує, тому що вона, знову ж таки, це зовсім інша структура і зовсім інша свідомість цієї рослини. В неї нема, треба розуміти, що вона функціонує лише через оце плазму, яка приймає сонце напряму і дає, структурує життя цих рослин. І ви їсте лише результат цієї плазми. Ви не їсте там якусь живу істоту, там щось таке, ви їсте її те, що однозначно оцей буряк, він, якщо його не вимкнеш із землі, то він, ну там, якщо не зігниє, то він просто буде створювати таку рослину, котра насіння розповсюджує. Тобто це нормальний процес, коли ви їсте рослину. А от запитання про те, що він не їсть, це було у нас у всіх, це от ці праноїди, котрі дуже багато є на землі, вони проходили ці етапи для того, щоб тіло їхнє, бо тіла в основному дуже зашлаковані, і для того, щоб цю нову енергію прийняти, нову, бо зараз все новіше і новіше, вони відмовлялися від їди на якийсь період, або не їли там якусь щільну їжу, і дуже щільну, то вони такі дотепер там м'ясо, риба там і так далі, вони не їдять, тому що ну, це їм заважає, вони усвідомлюють, що це їм трошки заважає функціонувати в енергетичному полі нової землі. І от так воно, бо тому що якщо людина їсть щільнішу їжу, їй просто важче приймати цю енергію, вона її приймає, але вона її трошки важче може переносити хворобливіше нові енергії. Тому вона їсть там рослиною вже, або якісь періоди не їсть. А про те, що він хоче перейти на прану, розумієте, він хай пробує, але він, я от бачу цю людину, як це стадія його просто очищення. А тоді, коли ти усвідомлюєшся як оцей нуль, як дух, то не впливає на тебе нічого. Тобто ви розумієте, що ви таким чином, коли ви вже затвердились в цій любові, ви впливаєте на цю їжу, не їжа. І тому тоді вже в дусі
хибне твердження, що ти їш, то ти є. Тому що ти є дух, який одухотворює цю матерію, навіть смакуючи певне яблуко, там певний фрукт, певну цю, ви просто по-іншому це вже сприймаєте. Навіть саме харчування, воно через вас іде як одухотворення. Тому це не заважає ні в якому разі там. Вам все рівно, чи ви їсте, так би мовити, скільки ви там їсте. Вам, якщо воно є, хочеться, то ви, ну, якби, ваше тіло хоче його, то ви їсте так само, як ви їсте сон. У вас однаково це функціонує. Розумієте? Тому що це є енергія просто згущена, більше яблуко. Чи це є? Ага, він там пише, що їсть тільки трошки. Але тут трошки треба зауважити, що? Тому що різниця трошки там фрукту чи трошки сала, розумієте? Ну, тобто це вже зовсім інше трошки. Але якщо говорити взагалі, то все є енергією, тому навіть, як кажуть, там цигуні, там ще будь-які цвяхи навіть переваряться в тому шлунку, якщо йому ця їжа не заважає. Якщо він незалежний від цієї їжі, вона просто, він радіє життю і радіє, що він живе на цій землі, і він приймає оці фрукти, овочі, там, злаки, будь-що, як радість, як щось, ну, таке створене, як творчість. Тут, мабуть, треба ще додати, що слід все-таки підніматися і відкривати ті інші чакри, і тоді це питання саме собою вирішиться, ви собі з'ясуєте, і не будете нікого запитувати, що вам їсти чи не їсти, розумієте? Ну це те ж саме, ну, як у церкві записують якогось батюшку, який без освіти зовсім, бізнесмен якийсь, чи починати мені велике діло, чи не починати. Ти, батюшка, звідки знає? Благословіть тебе, батюшка, да? Ви, ну, повинні так, але відчувати. Але це просто треба сприймати як стадію очищення вашого біологічного тіла. Щоб приймати нову енергію. Вам так підказує ваша свідомість, що от зараз вам не потрібна та їжа, у вас енергія цей, ваше тіло очиститься, щоб ви прийняли ще новішу енергію. Потім ви будете вже з цією енергією розуміти, це сходинки. Це етапи пізнання духу як матерії. Тобто це одухотворення вашого тіла. Це етапи одухотворення вашого тіла. І все. І ще слід наголосити, у кожного це відбувається по-своєму. Тобто в одному так відбувається, в іншого так. І не треба там рівнятися, що якщо там, наприклад, якийсь приїхав, скажімо, йог там, чи йогін, як вони себе зараз називають, там, і він там щось не їсть, там, чи взагалі там не їсть кілька днів, то це не значить, що він більш духовний, ніж ви, який їсте сало там, і піцу, і ще й там яйце куряче там. Це зовсім неважливо. Просто, що він не їсть, да? Це такий фокус. От він може не їсти, натренувався. Розумієте? А ви до духовності... Він їсть інше. Він їсть інше. Нього та... але це немає... Ця чакра Маніпура, вона під'єднана до іншого. Я вам такий секрет вже розповідала в одній з передач, якщо ви дивитесь наші передачі. Що, чим всі різним харчуються. Ні, зрозуміло. Я просто кажу, щоб люди ніколи не зациклювали, що якщо людина там чогось не їсть, то це вона більш духовна, ніж та, що їсть. Це зовсім неважливо. Так, зовсім неважливо, тому що Гітлер теж був вегетаріанцем. Так, ми знаємо це. Це не показник духовності, ніколи не був показником духовності. І оті всі, що говорять, що вони там не їдять, що вони там на сироїдині, значить, вони вже досягли цього. Це абсурд, звичайно, що. Тому що людина може там, не знаю, відкрию секрет, їсти дуже багато і пити якийсь там алкоголь, курити і знати більше, ніж та людина, котра позбулася всіх їж, всього там не їсть, сидить, і от, але в нього немає цієї присутності, немає цього усвідомлення, яким вона є. От цього центрального стержня. І це не заклик того, що. Це якраз є до тих слів, що ти колись говорив, що мій друг ні п'єте, ні курить, лучше б білий горіл. Тобто, ну, бо Гітлер, так би мовити, він думав, що він завдяки тому, що він не їсть тварини, він дуже багато пізнав. Розумієте, що в нього свідомість по-іншому працює. Це не так, так. А то насправді его своє харчував, він всім, і з цим его він натворив те, що натворив.
ну, скажімо, там не сам йому допомагали, в нього ж був достойний опонент, який таке саме творив. Там вони вдвох між собою змагалися, хто гірше утне щось, там, хто більше людей. І так, і на продовження життя тут це не дуже впливає, тому що навіть, ну, ми знаємо історії, що людина там прожила 100, ну, Грузія там і так далі, що вони їдять і м'ясо там, і сир, і вино без кінця, в них постійно на столі вино, і вони там до 130 років, до 140 років спокійно існують, розумієте? Це не залежить від їжі, це залежить лише від прийняття вашого світу, вашої, ну, реальності, які ви існуєте, і все. Наступне запитання у нас буде від Романа Сулими. Якщо нас мозок здатний виробляти нереальну кількість енергії, сили, ейфорії, для чого нам ставити собі рамки природних відчуттів, якщо у багатьох інших аспектах ми вже втратили відчуття міри та реальності? Ну, по-перше, хотілося б наголосити, що мозок мало що виробляє, так? От, ну, багато людей думають, що вони думають мозком, насправді вони, мозок – це як приймач, розумієте? Він приймає інформацію з ментального тіла, скажімо, от, і з іншої там багатьох речей ще, бо в мозку ще є там і шишкоподібна залоза, і решта там залози ще є, які налаштовані на прийняття інформації з інших вимірів, навіть із чого хочеш. Але ситуація тут в чому? Якби мозок, скажімо, нічого не виробляє. Мозок тільки все пояснює і аналізує. Тобто за допомогою мозку ви завжди можете виправдати будь-яку свою ганебну дію, чи не ганебну, чи те, що з вами зробили. Мозок – це інструмент взагалі. І думаємо ми не мозком. От, наприклад, там я в минулій чи позаминулій передачі показував таку тваринку, планарію. Її там током б'ють і світло вмикають, і вона, коли світло вже вмикається, ну, починає, так би мовити, зразу там, ну, згортатися. І от її ріжуть на 250 частин, і з кожної частини виростає нова планарія. Мозок залишився десь там, з хвоста. І потім ці планарії на світло реагують, начебто вони вже бачили, що отак їх струмом будуть бити. Так? І тут виходить ситуація в чому. Так чим вона думає тоді, ця планарія? Де той мозок? Мозок залишився, голова в одному там, а він з хвоста, і він пам'ятає все це. Тобто ми думаємо, і ці всі спогади в нас знаходяться не в мозку. Це таке перше зауваження. От, а і мозок нічого не виробляє, він тільки заспокоює вас і ваші там думки якісь там, ваше его чи ще щось. Були такі історії на землі, коли людині вибивало там чимось частину мозку великої, людина думала так само і сприймала світ не гірше, ніж до травми там, до якоїсь трагедії. І ми прекрасно знаємо, що, звичайно, що мозок дуже цікавий і не вивчено ще про створення, але воно є лише передавачом. І чим більше він, так би мовити, цей мозок може передати, тим більше людина якби розвинута у сприйнятті. От чим більше людина розвиває своє сприйняття, оце яснобачення і так далі, тим більше мозок, звичайно, що включає свої ці нейрони і переробляє ширшу інформацію, але це не залежить від мозку, це залежить від вашого стану сприйняття. От чим більше він, ви налаштовані на прийняття цього світу, тому що зрозуміло, що чим більше ви свідомо приймаєте все, що з вами відбувається, тим більше ви сприймаєте. Розумієте, це не є хара, прийняття це не є поїдання, а це є усвідомлення, це є зовсім інший процес. Прийняття – це якраз і є віддача, це якраз і є робота духу. І от тут, звичайно, що тут мозок не при чому. Але мозок допомагає думати, так би мовити. І чим більше людина сприймає, тим більше вона, в неї процес мислення досконаліший, звичайно. Що. І тут треба людині ці замислитись над тим, що, ну, а навіть не замислитись, а почати перебувати у просторі просто не завдяки тому, що. Тому що існування тут і зараз, існування в душі, це якраз і є якби ментальне невтручання. Це легенькі, це є просто перебування в тому чи іншому просторі. Спостереження за цим простором, прийняттям цього простору, незалежно від того,
якби, тобто присутність лише в цьому просторі, не втручання в цю гру. Попробуйте не втручатися в гру якийсь період, просто знаходитись ваше, ну, якби, ваше усвідомлення за межами думок. І тоді ви сприймете цей світ так, так належно, як він побудований. Без мозку. Ну так, мозок там багато якихось витівок має. І тут наступне запитання від Анатолія Кокара також стосується цього самого. Мені стало фіолетово, що про мене міркують. Коли таке, то може торкнетись питання пустоти. Поняття є, мабуть, тут розум щось витіває. Ви правильно думаєте, Анатолій, тут розум щось витіває, оскільки ми знаходимося зараз, проживаємо в матеріальному дуальному світі, то завжди в нас є, як то кажуть, два боки однієї медалі. Перший бік цієї медалі – це те, що ви маєте на увазі, що, ну, що вам якби фіолетово, як ви кажете, що про вас думають. Ну тут може бути перший варіант. От, наприклад, скажімо, ну, якийсь там людина асоціальна вже, вона спустилась на саме дно, вона ходить там в брудних штанях, там, скажімо, ну, дуже брудних там, і все таке. І фіолетово, що про неї думають? Того, що в неї такий захист своєї свідомості від оцих от негативних, скажімо, для неї подій. І вона знаходиться в стані, коли їй фіолетово. І інший стан, коли фіолетово, що про тебе думають, коли ви впевнені в собі і знаєте собі ціну, і тому вам не важливо, що про вас кажуть інші. Того, що ви знаєте, хто ви, що ви, і з'єднані з духом. І тоді це зовсім два різних стани. Тобто тут слід було би трохи розібратися, чого вам фіолетово. Чи по першому питанню, що ви там, наприклад, спустились з якихось там своїх висот, які ви вважали, що це висоти, на нижчий рівень, і, ну, як називається, дауншифтінг. Такий термін зараз є. І вам фіолетово, що про вас думають, що ви були раніше там успішним бізнесменом, а зараз в землянці проживаєте в лісі, там очерет покрили собі там дах, і вам фіолетово, що про вас думають. Це один варіант, а інший варіант, що ви так і залишились на тому рівні, скажімо, що для вас був якийсь цінний, і, але ви усвідомили, хто ви є насправді. І тоді вам також фіолетово, що про вас думають інші. От треба визначитися. Так. Але так, але він тут хоче таку пустоту. Ми тільки що почали передачу із цього усвідомлення, тому що коли у вас забрати тіло, цей простір весь, час, ну, тобто все забрати, ви все рівно залишаєтесь, розумієте? Ви залишаєтесь як існування. І тут навіть слово сонце, енергія, звук. От в Біблії є поняття, от спочатку було слово, тобто звук. Це вже говорить про те, що вони починають існування із звуку, вже із матерії. Із вібрації. Вібрації. Це вже є проявлене, це вже за межами порожнечі. Розумієте? А порожнеча це є, тому що оця невагомість існування. Це якраз і є оця нірвана, оця легкість існування завдяки усвідомленню тому, що ти є ніщо з цього всього, з цієї всієї програми, яка проявлена. Тому що існування не залежить від нічого. Вічність, вона незмінна. Оце навіть не стан. Це от перебування у житті, тому що життя це вже проявляє, ти вже проявляєш життя. Оце перебування у житті, воно якраз і є вашим основним станом. Воно якраз і є існуванням духу. І оця невагомість, оцей духовний простір, який називається невагомістю, нічим, нірваною, порожнечою. Дуже багато назв. Цього якраз хочуть досягти люди, не знаючи, що нічого досягати не треба. Що все є вже. Нікуди не треба йти, нікуди в Тибет не їхати. Там, тому що всі були, багато хто був і в Єгипті, і в Тибеті, і сюди, на горах, і на вершинах. І,
і не пізнали цю порожнечу, розумієте? І тут і не від харча, не від харчів це залежить. А це залежить від вашого, ну, це навіть ні від чого не залежить. Це є ваше чисте існування. І без цього ви не можете існувати у просторі. Але лише от ракурс, оця вектор вашого, ну, направлення вашої уваги вирішує, ну, де і як ви знаходитесь. На що ви звертаєте увагу, там ваша енергія, там оце от якраз проявлення цієї реальності, більше чітке і сильне от усвідомлення і так далі. Але ви її всім оцим відразу, тому що ви якраз є оцією цим центром, оцією невагомістю, оцією порожнечою, яка просто існує, без нічого. Якраз вона і визначає, ну, вона визначає все. І тут не залежить. Ця реальність, вона не заважає вам існувати як існування саме, як чиста істина. Це от треба прийняти. Тому про це говорять гуру, вони наголошують на це, забувши про все, що існує. Але треба розуміти, що все, що існує в матерії, реальність, вся дійсність, вона проявляється завдяки оцій невагомості. І от усвідомлення, що ви є невагомість, що ви є порожнеча, ніщо, незалежна від реальності. І усвідомлення того, що ця невагомість і проявляє цю реальність, вона необхідна в існуванні, духовному існуванні і реалізації в цьому всесвіті. Ви і є Бог. Ви і є Абсолют. Наприклад, тварини в нас, ну, безумовно, знаходяться на нижчому рівні розвитку, ніж ми люди, так? І от вам, наприклад, фіолетово, що про вас думає кіт, а коту фіолетово, що про нього думаєте ви. Ну, це не значить, що він більш духовний, так? Розумієте? Тобто це навіть, ну, не той маркер, на який треба орієнтуватися взагалі. От коту теж фіолетово, що ви про нього думаєте. Розумієте? І собаці, і пташці. От так от це питання можна розглядати. Вони вільніші від цього, та вони незалежні від людських думок, тому що людські думки це вже вони також проявляються від рівня. От яка думка в такому полі і увага людини. Ну так. Тобто навіть якщо ви знаходитесь, як ви думаєте, на високій дуже духовній позиції, і цього вам стало фіолетово, тут, мабуть, все-таки якісь питання, от я зараз за це от якось от, ну, відкривається, що це все-таки пов'язано більше з его. Воно взагалі, ну, якщо ви вже знаходитесь дуже духовно, то вам, ну, взагалі фіолетово, не знаю все, навіть те, що ви написали фіолетово, да? І те, що я вам сказав фіолетово, і Марія вам сказала, повністю все фіолетово. Тому що ви це все знаєте, це все у вас, якби, ну, образно кажучи, наприклад, ви колись вивчали таблицю множення, вивчили її там ще в першому класі. Ну, як ви будете, ви зараз же ж не там якісь там, скажімо, у вас немає якоїсь ейфорії чи якогось там підняття настрою від того, що ви знаєте, що 2 на 2 буде 4. Ну, знаєте, ну 2 на 2 4. Ну, добре. Можливо, тоді в другому класі, коли вам п'ятірку поставили за це, ви дуже раділи там. А зараз це вже якби, ну, не має значення. І так більш складні речі також вони не мають ніякого значення. Ви усвідомили, відклали собі, скажімо, свій духовний багаж і все, і забули про те. Думайте про щось інше. Воно нікуди не дінеться, воно вже з вами, розумієте? Оце ваше усвідомлення, оці ваші знання, оцей ваш досвід. І... Так, оце от слово якраз не має значення, воно вірно пояснює позицію цієї нірвани, тому що нічого тоді не має значення. І ці слова, вони звучать, вони також не мають значення в полі неіснування, про полі якраз цієї порожнечі. Вони як прояв звучать, але насправді, ну, все, що не сказано, от нами, наприклад, ми розповідаємо це, звичайно, що тут від рівня усвідомлення і від цього енергетичного поля залежить, але саме слово, воно, ну, якби,
воно передає цю інформацію, але людина, що сприймає це слово на своєму рівні. Тому скільки би людині не говорив, якщо там не присутня енергія, воно і людина, а якщо людина не сприймає цю енергію, тоді воно мало що посіє. Важче потім, як вода точить камінь. Тому ми часто повторюємо в передачах, здається, ми повторюємо ті ж самі слова на різні запитання, повторюємося. А це не повторення, це якраз є затвердження у цій істині. Щоб нагадувати, потрібно нагадувати, тому що є навіть дуже хороша цитата там в Фейсбуці, що ніби я все пізнав, і тут зрозумів, що я знову знаходжуся у цій точці. Знову я пізнаю, і знову повертаюся в одну і ту ж точку сприйняття. Чому це відбувається? Тому що це все, вроді пізнав, і тут знову на тому ж місці, на якому починав іти. Розумієте? Тому що це процес. Це процес і тут ототожнення. Процес ототожнення себе. От з чим ви себе ототожнюєте? Як ви себе сприймаєте? А ваше сприйняття, воно рухається от по цій спіралі існування. Як пізнання, як досвід духу, звичайно. Але як дух ви завжди знаходитесь в присутності, в чистому існуванні, в цій порожнечі. Ви якраз і є цією порожнечою. Тут краще не поясниш. І лише це треба, це активація, але лише це треба відчути, треба усвідомити, що ви є ніщо з цього поля. Ви є одночасно ніщо, і ви проявляєте це поле, і це поле важливе, хоча не має значення. Це все можна зв'язати докупи. Розумієте? Тому що це є ілюзія, а і прояв, воно існує і не існує водночас. Оце існування. Існує, тому що ви в ньому проявлені, а не існує, тому що ви є дух. Розумієте? І оце пов'язати не пов'язане, здається, що неможливо, але насправді це є, ці слова якраз і пояснюють все. Можна так по матеріальному прикладі це пояснити. От є пори року, і от у вас там виходите, там, наприклад, в чоботах зимових. От зима закінчиться, вже починається грязюка, ви ці чоботи носите, у вас вони такі брудні стали, грязюка все. І тут сонце, тепло, ви одягаєте літні кросівки чи навіть сандалі, і переходьте сандалі. Тобто ви на нове перейшли, так? А чоботи вже не треба, ви їх просто поставили там десь, кинули в чулан якийсь там, і вони там валяються, там не помили навіть їх, так? Тобто ви принесли свою увагу на нове, класно, вам в ньому зручно, бачите, які воно легенькі, як вам добре тут і все. Але зрештою знову приходить зима, і ви достаєте ті свої непочищені чоботи і думаєте, що їх не помив, мені треба їх одягнути, і тепер їх треба щось робити, да? Бо сніг випав. От розумієте, так? От якраз задача не тільки на якесь там більш легке переходить, а тримати все в полі своєї, так би мовити, уваги і в полі своєї дії. Тоді ви будете гармонійно і все знати. І не буде таких ситуацій, як з чоботами, і не буде таких ситуацій, як, наприклад, там з матеріальним світом у духовних людей, коли вони, ті, хто дійсно вважає, що дух – це вище матерії набагато, так, що матерія – це не дух, вони втрачають все матеріальне і згодом полишають свої біологічні тіла, ще й через хвороби, такі як рак, наприклад, чи що щось буває, більшості так це виходить. От і тому, от що вони не приділяють увагу комплексу всьому, куди ви спрямовуєте вашу увагу, туди спрямована ваша енергія. А ми сюди прийшли втілюватись на землю. Дивіться, така ще ситуація. Дуже навіть логічна суперечність. Якщо ви такий дух там крутий, там десь живете там. До абсолюту вам там, міліметр залишився. Навіщо ви втілюєтесь сюди? Щоб знову, бути біля абсолюта? Ви сюди втілились з якоюсь метою? Вам треба тут щось зробити? То робіть те, що ви тут втілилися, ви там підписали контракт, прочитайте його, і робіть те, що ви тут втілилися робити, розумієте? До абсолюта ви завжди попадете.
Але треба. Ви є абсолют. Ви є абсолют, так. Але треба тримати це все в комплексі. Тоді буде легше і тут робитися все. І абсолют прийде сюди прямо до кожного атома, яблука, до кожної там флешки і папірця кожного. Розумієте? І тоді все буде, це з'єднання. Це наша задача, це все поєднати. Одухотворити оце все, розумієте? Отак десь. Так. От так десь. І от це поєднати і в комплексі це все усвідомлювати, це треба перебувати ось якраз в цьому центрі, в центрі існування, і тоді вам не треба далеко йти до чогось, тому що ви знаходитесь у центрі всього. І ви оце лише усвідомлюєте того, що ви є оцим центром, і якраз урівноважує всю вашу організацію. І ще тут у нас є одне запитання від Анатолія Кокара. В якому вимірі знаходиться енергія законів? З цього приводу можна сказати пару фраз таких, що якби кожен вимір має свої закони, і вони знаходяться в цьому ж вимірі. От і ще є таке прислів'я російське, що у чужий монастир зі своїм уставом там ходить, бо в них там свої закони. Розумієте? І в принципі енергія цих законів, тобто те, що ну, формули, скажімо, ну якби ну, не з формули, якби патерниці, чи як його назвати, воно знаходиться кожен у своєму вимірі. Тобто в третьому вимірі діють закони для третього виміру, в четвертому для четвертого, в другому для другого. От, і так далі. Там. Кожному свої закони діють. А як їх описати, я не знаю навіть. Ну. Ні, так тут описати. Тут якраз і відбувається путанина, масони, вони хочуть бути магами, управляти матерією і так далі. Дуже багато людей просто йдуть в духовність для того, щоб робити ці фокуси. Їй став там, ще щось там. Щоб отримати силу. Щоб отримати силу. Щоб отримати силу. Щоб отримати силу для того, щоб управляти матерією. І треба розуміти, що вони використовують структуру матерії. Вивчили саму структуру матерії, ну, тої проявленої матерії, от зараз, в цьому третьому вимірі, так? Вони вивчили цю структуру, і вони використовують саме знання про структуру, але не використовують того, хто цю матерію створив. А з цієї позиції нема повного, по-перше, нема цілісності, нема сили керувати цією матерією, а є тільки лише знання. І тут получається, от якраз ці, що ми зараз знаємо, це, що роблять з очами і з тим всім. Людина не уявляє своєї повної природи, цього законів всіх матерій. Енергія, де він називає, де знаходиться енергія. Він просто не людина, котра задає це запитання, вона не знає, як працює дух, щоб посилати цю енергію для того, щоб створювалася структура, для того, щоб матеріалізовувалось те. Це от є такий, якби така оця позиція, оце існування. А все решта ламає, саму матерію. І тому у нас цивілізація щороку, що 100 років повторюється. Знов війни, знов те саме відбувається. Закольцовується, тому що нема істини у перебуванні. У перебуванні того, хто себе почув істиною, він якраз управляє реальністю. Управляє тим, де йому народжуватись, де проявлятись і так далі. А хто не має цієї цілісності, то він не може нічого зробити. Тому масонам нічого не вдається. І Ілона Маскам 5G нічого не вдається, тому що він використовує саму структуру матерії, але не знає, як вона створена. От всі оці цивілізації, котрі перейшли на технологію, і думають, що технологія їх врятує. Там вони зроблять нову біологічну ногу, навіть виростять природно, ну ніби що вона буде виглядати як нога. Але вони використовують саму структуру матерії, а духу не використовують. І це вже не є повнота існування. Це не є перебування, це використовування матерії. Магія – це от вони використовують матерію для використання матерії. Це формула ради формули. Це не є повне існування у будь-якому просторі проявлення тебе як
як самого існування. Нема цілісності і нема усвідомлення самої свідомості. Тут хочете наголосити, що знання у них не повні, а вони дослідили якусь невелику частину цієї матерії і використовують, скажімо, оце, що вони дослідили, і намагаються впливати на ціле. Але виходить у них, як у Чукчі з відомого анекдоту, якому подарили КамАЗ автомобіль. Пам'ятаєте такий анекдот? Якщо не пам'ятаєте, нагадаю. Йому подарили автомобіль КамАЗ. Завели його, включили там опалення в ньому, фари включили. От, і Чукча сів за кермо, в кабіну теплу, і клас йому, добре. Потім його питають, як тобі подобається цей КамАЗ, чи не подобається? А він каже, подобається, тепло, світло, сухо, говорить, але олені швидко втомлюються. Тягнуть його, розумієте, да? Тобто він навіть включити коробку передач не може. І так точно оці от масони там і всі решта, вони вивчають маленьку невелику частину оцього цілого і намагаються за допомогою цієї частини впливати, коли вони не знають, на що вони впливають, куди рухаються. Тобто так і маги всі, які дослідили там, як рухається якась енергія, використовують її, щоб погоду там зробити, там, не знаючи, який комплекс, як воно все задіяно на землі, і що ця погода якраз потрібна в даний момент тут, а ви її псуєте. Я вже якось розказував свій досвід з цього приводу в минулих передачах. І того, що б хотілося наголосити, що якщо ви хочете щось робити, то подумайте спочатку, чи потрібно це робити, чи не потрібно. Кому воно потрібно? Вам, щоб потішити его, чи дійсно комусь потрібно щось змінити? Тому що, коли ви щось намагаєтесь втрутитися, то в більшості випадків ви вважаєте, що наш абсолют, він, як то кажуть, фраєр, не розуміє, що робить, а ви тут поліпшите, бо він не знав, що тут треба щось зробити краще. Ну, то диви, де абсолют? Ну, подумайте хоч так. Ну, тому налаштовуйте ваш розум на більш ширше сприйняття, яке буде вести вас до цілісності сприйняття і до усвідомлення всіх процесів буття. І усвідомлення того, що енергія законів знаходиться саме у цій єдності. І тому сама логіка, логіка без інтуїції, вона не працює. Вона навпаки ламає, тому що доказати те, що якби на матеріальному плані можна показати все, навіть зараз вам перед екраном. Але це не буде вести вас до цілісності, а буде вести вас до розділення аналізу. До абсолютного розділення. Тобто ви будете намагатися зробити той фокус, а не намагатися стати собою. І про це говорив Ісус, що я не фокусник, мені не треба нічого. І всі ті жінці, котра його торкнулася і зцілилася, він казав, що це ви самі себе зцілили. Тому що ви прийняли перебування. Якби без прийняття нічого не відбувається. А дається завжди усім, тільки сприймайте. Так. Тільки цілісність. Наступне запитання у нас від Наталки Полтавки. Ваші передачі для когось наркотик. Після них справді кейфорія, точніше відчуття, наче я знайшла загублений пазл, який давно шукала. От. Ну, я хотів би, якби на підставі свого там духовного досвіду, чи не духовного, чи просто досвіду, розказати. Коли ви знаходите собі якогось гуру чи вчителя, то спочатку вам здається, що ви вже знайшли все, що ви хотіли. Навіть християнство таке буває. Людина була відлучена від тої церкви, тут стала вицерковлена, ходить їсти причастя чи ще щось. Їй так хороше на душі завжди буває. А потім, зрештою, вона зневірюється і знову розпочинаються якісь речі, що той батюшка не п'є, і до жінок пристає, і мене зщипав за задницю. Щось таке, і вже якась зневіра йде, розумієте? Тобто, і так точно в інших духовних гуру йде там, що ви на них покладаєте якусь надію, що ви бачите в тому гуру не то, що він є насправді, а то, що ви думаєте про нього, що він є таким, да? Що він має, от він там розказує, що треба не їсти. Ну, а сам, бачите, сало точить, от мерзотник, в принципі. І я скажу, така ситуація, дивіться, кожен іде своїм шляхом іде кожен, і той же самий духовний гуру, навчаючи вас, він навчається сам. От, до речі, хотів дуже подякувати вам за запитання. От, відповідаючи на них, я тут багато чого сьогодні нового для себе дізнався. От, ну, не тільки від Марії, а й від себе. Так? Я такого не очікував такого. І в цьому запитанні я би сказав так, що якщо ви знаходитеся в спокійному, усвідомленому стані,
то оці, от, скажімо так, відкати, про які вам ну, багато із духовних вчителів і раніше розказували, що ви тут щось пізнали, потім у вас відкат, вас назад там відкотило. Воно катається тих, хто катається. Тобто, якщо ви швидко відійшли сюди, маятник відкотився, то швидко він піде назад, розумієте? І щоб він не ходив, треба знаходитися, як ми розказуємо, в центрі. Бути спокійно, просто спокійно сприймати цю інформацію, відкритись для неї, дати їй час, щоб вона пропрацювалася внутрі і виробилася якесь відома цієї енергії, яка йде від наших передач. І тоді не буде оцих, от, і не ейфорії не буде, не буде нічого. Бо ейфорія – це також, скажімо, ну, не зовсім така емоція духовна, розумієте? Так, але давай, значить, тому якраз і слід, тому що дуже багато езотериків, контактерів навчають людей знайомитись зі своїм вищим. Я от зараз бачила такі, дивилася там мені, значить, передачі, в яких вводять до вищого я людину, і вже ця людина може таким чином сама, і дають їй сертифікат, що вона може вести до вищого я людей. Розумієте? Відразу за тиждень там навчили все, і вже це вчитель готовий. Розумієте? Доки людина не стане цим вищим я, хоча це вище я знаходиться в духовному світі, але духовний світ не відділений від матерії. Ви повинні розуміти, що ви і є духовний світ, просто втілений, проявлений в матерії. Але треба розуміти, що якщо ви усвідомлюєте себе вже як цей центр, то ви якраз і є або на зв'язку з вищим я, або ви вже проявлені вище я. Ви просто є цим вищим я, вам не треба контакту. Ви вже ну, говорите, дієте, все робите в цьому світі. Ну, як оце вище я. Розумієте, ви вже не, ну, якби не в грі. І тільки тоді, коли оце всі кроки усвідомлені, там, їдження, очищення тіла, там, усвідомлення, як це тіло працює, усвідомлення всіх цих сходинок, пізнання себе, повністю очищене для прямого сприйняття, прямих хвиль, усвідомлення. Доки це все не працює, людина не може навчати. І а оці всі, ну, це не є фальшиві, інколи дуже правдиво це все відбувається. От, ніби добра інформація про пізнання вищого я. Але доки людина не пізнає. Тому що людина проживала дуже багато життів. Будь-де там, на землі, не на землі. В неї дуже такий досвід. І це психоемоційне тіло. Воно торкається всього цього вашого поля і проявлення реальності. Як ви реагуєте? Доки у вас це все не проявиться і ви не усвідомите, що навколо, як цей процес відбувається, доти не буде цього... Ну, якби проявлення оцього прямого вищого я у цьому світі. І ніякі вам гуру, і ніякі якби навчання отакі от короткочасні не дають вам повноважень когось водити до вищого я, бо вище не є вищим я. Тут це дуже уважний процес, і можна на цьому шляху наробити багато помилок. І тому якби треба усвідомити, що я є дух, але це все поле, воно якби наповнене досвідом різним. І тому воно цей досвід не дає мені проявити оцей дух силу чи напряму силу свого духу. Напряму, от як центральна вісь, вона напряму діє. Вона відразу усвідомлює, що відбувається, відразу, що відбувається, вона приймає все, що відбувається, і від цього приймає вірні рішення. Розумієте, доки оце все напряму не буде діяти, це називається прямі хвилі і так далі, доти у вас сила оцього духу не буде проявлена. Це не тільки в магії і в пізнанні цього простору, це в будь-чому, в навчанні людей і так далі.
ну, дуже велику помилку роблять ті вчителі, котрі отак от дають певний курс інформації і говорять, що дають вам сертифікат, що ви є там вже вчитель готовий. Це просто, це настільки велика помилка, воно потім буде її повертати того вчителя. Незалежно від того, який в неї сертифікат, якими буквами золотими написано. Ні, ми можемо згадати, що в Будді не було ніякого сертифіката, в Ісуса Христа не було ніякого сертифіката, а в інших... І диплому не було, розумієте? Ніяке оце от знання, воно, ну, це ментальний простір, треба розуміти. І цей ментальний простір для того, щоб він дійсно також він був налагоджений на пряме сприйняття себе як от... Як самим існуванням, то от, ну, не може бути. От ви людина навіть в ментальному просторі вона не орієнтується, а вона вже береться вчити, розумієте? Це затвердження іде, ствердження, оце, от, що колись апостол Павло, не буду казати, бо люди почнуть думати, що я впроваджую якусь християнську релігію. Але слова усвідомленої людини, котра. Ті, що затверджені в любові, вони знають, вони перебувають там в горизонталі, у вертикалі, в будь-чому. Ну, вони буквально це перекладається, ці слова. Тобто все, ви вже є центральною вісією, тоді ви можете давати цю будь-яку інформацію із цього духу, з цієї нірвани, із цього духовного простору. І тоді це не буде вже якоюсь хибною надуманою інформацією або прочитаним словом. Це вже буде йти чисто від абсолюту. І от треба зауважити те дуже чітко і вірно усвідомити, що скільки б людина не вчила вас і не говорила вам, якщо вона не знаходиться в цьому, бо є дуже багато таких вчителів, гуру, які от там 5 хвилин треба тільки розповідати про регалії цієї людини. От завжди представляю її. Вчитель то такого, то ступеню, там таких, то звані, то того всього. Ну, там навіть не знаю, там дуже багато є таких регалій, які представляють там людину, котра вже вважається духовною. І яка ніби вчитель духовних практик, там ще щось. От. І от чим... Скільки б та людина вам не розповідала, от є такий, як Дмитро Лапшинов, хоча непогані вчителі, там йоги, там щось вчать, якісь практики і так далі. Але це не робить цю людину духовною, коли вона, от як священик, стоїть у цьому. Він же ж там дуже багато має багато одягу такого красивого, все говорить вірні слова, там слово Боже промовляє. Але якщо ця перебування нема, якщо нема присутності в цьому, про що він говорить, тоді нема і усвідомлення цього, що він говорить. Він говорить тут завчені фрази, він дуже багато людина прочитала, знає на такому цьому ментальному рівні, що воно є. Але якщо вона не в цьому, не в тому, про що вона говорить, тоді, а в основному це вчителі от з тими регаліями, вони не мають уяви про те, що вони говорять. Вони знають на рівні ментальному, але вони не перебувають у цьому. І скільки би, коли людина не перебуває в цьому, вона не доносить вам цю інформацію. Вона не може дати вам цього, про що вона говорить. Вона не може дати вам цю енергію, доки вона не є цим, про що вона говорить. Скільки би не написано цих регалів, а в основному, оскільки не дивлюся, оцих сертифікатів дають, оцих дуже багато звань, там, ініціацій. І тут людина розповідає, але вона не в чому. А коли людина нічого не говорить, два слова, але говорити не треба, от тоді вона вас активує на це місце, тоді вона вам дає усвідомлення цього моменту, і тоді вона вас якби одухотворяє на перебування у тому, про що вона говорить. І тільки так.
це працює. Тут хочеться згадати, навіть була така історія про якогось мудреця, якого жінка попросила, щоб він сказав її сину, бо він там, а, це Ребе, це єврейська історія. Ребе був, Ребе, скажіть моєму сину, щоб він не їв цукру, от, бо він якби страждає на різні захворювання, там цукровий діабет і ще щось. А той каже, нехай прийде через тиждень. А потім проходить якийсь час, приходить цей тиждень, жінка приходить до нього, то я веду вже сина, він каже, ні, нехай ще прийде через тиждень. Потім ще через тиждень. Ну і потім уже говорить, ведіть нарешті того сина. І жінка ця приводить туди свого сина, і зрештою Ребе каже, не їж цукру, і той не їсть цукру. І жінка питає цього Ребе, каже, ну Ребе попався правильний такий. І питає вона нього, каже, а чого ви не могли йому одразу сказати, що він їв цукру? А він каже, я сам дуже люблю солодке, і я думав, що я відмовлюся від нього за тиждень, але в мене не вийшло. Потім я ще переніс на тиждень, ще на тиждень. І потім, коли я відмовився від солодкого, я почав людей навчати солодке, ну, щоб вони не їли солодкого, казати їм це, так? Розумієте, тоді в його словах іде правда, і вони мають силу. І от дивіться, наприклад, що неправда не має сили, є такий анекдот, що приходить дідо до сексопатолога і каже, що мені тут 90 років, от, і в мене там з жінками не виходить. А сексопатолог каже, ну то нормально, це ж ваш вік такий. Той каже, так що нормально ж, як у мене не виходить? Вік такий, а у мене сусід, у нього 96 років, так він каже, що він своєю жінкою по три рази на день. Вообще. А сексопатолог до нього подивився і каже, і ви теж кажіть. Розумієте? Від того, що ви будете казати 6 разів жінкою, до день у вас не вийде по-любому. Розумієте? От, і в цьому іменно прикол відрізняється від знати, десь прочитати і перебувати в цьому, є велика дуже різниця. Від того, що ви будете говорити солодко, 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 у вас в роті солодко не стане. Говоріть хоч 100 раз. І тому для того, хто перебуває в істині, хто є істиною, говорити можна, не говорити нічого, просто бути в кадрі, і все відбувається. Вирівнювання, енергообмін, енергоінформація. А в того, хто не перебуває, в чому, про що він говорить? Скільки би він це не говорив, воно не працює. Я думаю, можливо, ми так... Він одухотворює і не... І... Запам'ятайте. Я думаю, можливо, ми... Скільки би сертифікатів, так, скільки би сертифікатів і всяких духовних школ не проходила, коли людина не є, не усвідомлює себе єдністю, то вона не є духовною людиною. Це правда. І зрештою, я думаю, можливо, і ми колись перейдемо на такі якісь мовчазні передачі. Буде просто дивитися на вас, ну, і обнімитися. Ну, насправді... Це відбувається, розумієш, тут навіть слова не заважають. А слова просто спрямовують людину і її ментальне поле, тобто її думки, на трошки вірніше думання. Може, думати треба. От людина не знає часто про що думати. Ну, хай хоч задумається про те. От, це ментальне поле, воно собі там крутиться, але вона вже думає про щось, ну, більш глобальніше, більш те, що не веде до єдності. І тому, якби, існують слова. Але сама присутність в цій єдності, вона цього вистачає. Без регалій. Я є ніщо. І тому мені належить все. Ще в нас запитання від Наталії Степанівни, що кожен виходить зі своєї позиції. Тому люди не можуть знайти спільної мови, бо у кожного свій досвід. Може, все-таки треба людей навчати, щоб у них були основи для спілкування і навчання в духовній сфері? Чи така нерівність в знаннях передбачена спеціально? Ми знаємо, що був такий у більшовиків, у цих, да, більшовиків, був такий хибний лозунг, який людей намагався загнати в якісь там рамки стандартні. Тобто, свобода, равенство, братство, ви пам'ятаєте, да? Равенство, ну люди завжди нерівні, комусь треба один шматок хліба з'їсти, комусь 10, ну це вони рівні чи не рівні там. Хтось має вагу там 40 кілограм, а хтось має 140. Ну які ж вони рівні, розумієте? От і оце от, коли ви даєте якусь недосяжну ціль людям, яка, ну, завідомо, як казино виграти, ви не можете, розумієте? Ви тоді ходите по колу, як та кулька в казино, і не можете вийти з цього кола аж ніколи, бо ви йдете за хибною ціллю.
Розумієте? Люди завжди були нерівні, вони прийшли з різним досвідом, вони навчаються. І отут задача наша не розділити цих людей, а об'єднати, щоб оця от їхня нерівність працювала, скажімо, на синтез, щоб зробити синтез оцієї їхньої нерівності. А в нас якби йде розділення. От, наприклад, ви навіть знаєте нашу українську історію сучасну, де кажуть, що схід проти заходу, там одні там проти інших. І оце розділення якраз замість синтезу і створює оці всі бійки, спускає на рівень боротьби. На рівень боротьби цілі народи. От цілу землю ми зараз знаходимося на рівні боротьби в цьому шарі. І щоб цього не було, треба усвідомити, що всі люди різні, кожному потрібне щось своє. Хтось любить, наприклад, яблука, а хтось любить груші. Давайте всім дамо поровну груші, яблук. Йому вони не потрібні, ті яблука чи ті груші. Він хоче щось одне, розумієте? Нам треба навпаки оцю індивідуальність розвинути і поєднати у загальну якусь таку конструкцію суспільну, єдність оцю. І тоді ми отримаємо синтез того, що, наприклад, хтось любить малювати, а хтось любить гайки крутити. Той, хто любить гайки крутити, той вам відремонтує автомобіль, а інший його розмалює. А якщо вони будуть кожен крутити і малювати, то у вас буде не автомобіль, а невідомо що, розумієте, так? От і тому тут це нормальна така ситуація, просто що треба відрізняти оці от лозунги, які як ментальний вірус людину дезорієнтують у просторі, у свідомості і в дусі. І стан речей. Тобто треба в стані спостерігача навіть логічно задавати собі запитання, що має на увазі той чи інший там діяч, який такі лозунги нам виголошує. Так, дуже добре. Тому що дійсно, як проявлення духу у матерії, ваше тіло, ваша організація, все ваше поле, там всі ваші тіла, вони налагоджені на те, щоб тут проявляти саме от ваше індивідуальне замовлення, так би мовити, як ваш талант. Тому що нема людей, які просто прийшли от в цей світ. Навіть якщо вони просто прийшли, вони повинні, їхнє саме перебування у просторі, воно не випадкове. Ось, і все це якраз організовує цей синтез, оцю цілісність існування Землі. Тому тут всі не випадкові, і лише розуміння того, що ви є дух, якраз приводить вас до вашого таланту. Якраз нагадує вам, дух вам нагадує, ваше вище я і все, от, що ви є духовна істота, яка пізнає матеріальний світ, оце от знання, якщо давати дитині маленькій в садочку, в школі, а не от ви є там в здоровому тілі здоровий дух, а навпаки, тоді дитина буде знати, для чого вона народжена. І тут дійсно тоді відбувається все. От, людина йде тоді по своєму шляху. І точно знає, що привело її на цей світ і що їй робити в даному випадку. Розумієте? І оце якраз є цілісність, цей синтез, який її будує всю цю матерію, він тоді відбувається досконало, тому що кожен знаходиться якби на своєму місці. А не от, як ми знаємо, сьогоднішніх науковців, які щось знають і нічого не знають. Там і вчителів, які навчають, не будучи педагогами по своїй суті, і там лікарів, ми знаємо, як отримують освіту, і що там і батьки помилки роблять, примушуючи дитину займатися не тим, для чого вона народжена. А це все каша така. Але от це запитання, воно дуже хороше, тому що ми його повернули, тому що воно було задане давно. Дуже гарне запитання, ми ще раз на нього відповідаємо, тому що дійсно, тут зараз от вона добре сказала, що всі різні. Всі різні, і дуже багато людей, які діють не із духовного простору, а діють, тому що їх кличе оця хара, примушує брати тільки, а не віддавати. Ну і це також залежить від рівня розвитку цієї свідомості. І тут такий досвід, чому важкий. Оце Наталія Степанівна, вона нагадує людям, що
досвід такий, тому що якраз все ну, відбувалося якби через неприйняття, через невірне усвідомлення, що таке матерія, оце все. І тому люди ну, так живуть, як живуть. Це все порушене, скажімо так. Порушене саме от такими чисто матеріальними твердженнями, чисто матеріальним сприйняттям. Ну все, от у людини в голові складається все, що все проявлене, що нема того, що за межами прояву. І тому вона отак живе. Розумієте, в неї навіть Бог проявлений, там дідо, старець і все. Ну так, да. Або деякі духовні вчителі кажуть, що в космосі є така хмаринка приблизно розміру наша сонячна система. Це абсолют. Вона така сріблястого кольору. Вони все втілюють в форму, вони все мають, їхня уява все малює, їхній рівень сприйняття. А от те, що ви є насправді, воно не торкається цього прояву, але воно і є цим проявом одночасно. Розумієте, тут оце, без оцього усвідомлення, що ви є дух, якби нема цілісності. Нема абсолюту цього, нема цієї цілісності, розумієте? І тоді не хибна уява про прості. Тут якби ми знаємо ці, ну скажімо, NLP-методи нейролінгвістичного програмування, коли людям підсовують іншу там цілі. Наприклад, це ж саме, що ми такі всі різні, зараз підкреслюється тим, що висувають якихось збочинців, фріків їх називають англійською мовою, які там якимись письменниками стають, чи художниками, чи митцями, чи співаками, там, наприклад. От, вони там всім розказують, що вони там не тої орієнтації сексуальної, там, що вони там міняють по 100 раз цю орієнтацію. Тобто дивіться, якби це той же самий маятник в крайньому положенні. Коли вас затягують з центру у той от край, розумієте? І якщо ви будете затягуватись, ну, затягнути можна тільки, обманути можна тільки того, хто хоче бути затягнутим чи обманутим. Десь в нього там в голові сидить. От я завжди привожу такий приклад, коли біля вокзалів до сих пір ці з наперстками сидять, і там вже скільки передач показували і розказували, що там ніякої кульки немає під тим наперстком, коли його питають, де вона. Але завжди знайдеться той, хто точно знає, де кулька, і програє всі гроші, і буде говорити міліція, допоможіть мені. Розумієте? Тобто, ну, кожному своє, але я підкреслюю, що дивіться. Так. Так, без цього центру, без цього усвідомлення цього центру, цієї єдності, вам можуть нав'язати що завгодно, розказати що завгодно, що ви от там знаходитесь на самій вищій ступені до духовного розвитку, і ви вже такий там маг, ви будете проявляти, ви будете магом, але що ви намагуєте, розумієте? І вас можуть переконати у будь-яких, і напустити вам енергії навіть, це що? Часто відбувається в езотеричному просторі, там енергію, і вже людина в ейфорії, думає, о, як добре, значить, я вже з абсолютом, я вже в абсолюті. Ну, тобто, от, розумієте, от, доки людина не усвідомить от, все, що вона є, що в неї було, що в неї є, і, тобто, оце поле, доки не стане чисте, доти воно не працює як цілість. Ви не є центром. Розумієте? І все. І тому тут це усвідомлення і ще раз усвідомлення перебування тут і зараз, того, що немає дійсно ні часу, ні простору, а ви є центром, який робите оцей час і простір. От і все. Оця точка, тоді вона не зіб'є, вас ніхто не зіб'є, вам ніхто не зможе нашкодити, до вас ніяка енергетична сутність не проявиться, бо навіть якщо вона буде десь там ну, проявлятися, то не буде зв'язку між вами і цією енергетичною сутністю. Тобто, ну, якось так, от,
ви розумієте, що це... Ніякий паразит не зможе присмоктатися туди, де не можна присмоктатися. Тобто дивіться, ну такий приклад із життя. Якщо у вас є рана відкрита, з якої тече там якась рідина, там сукровиця чи сочиться, чи кров тече, то завжди якісь мухи злетяться. Якщо у вас такої рани немає, то ці мухи не злетяться до вас, розумієте? От і тут точно так і в енергетичних просторах, якщо у вас там, скажімо, в вашій аурі там на якомусь рівні є якісь там дірки, чи десь витікає енергія, то завжди знайдеться той, хто буде її споживати. І це нормально, вона не повинна зникати кудись. Що енергія повинна десь ну, витрачатися і якби ну, пропадати? Завжди знайдеться споживач. Тому ви слідкуйте за своєю аурою, уважно робіть, щоб у вас там не було ніяких речей. І тут ми переходимо, мабуть, до завершального запитання нашої передачі, то щоб вона трохи затягується, тільки хочеться дати розгорнуті відповіді. А запитання таке, що у нас от всі люди вважають себе нормальними, котрі вважають себе нормальним. Насправді вони, як то кажуть, їх життя дуже покрутило. Якщо от так от згадати, там є кілька ну, прийомів, які використовує наш мозок, наша свідомість для того, щоб це уникнути. Там, наприклад, є такі навіть прийоми витіснення там з підсвідомості. Можете почитати психологію, я їх аналізую, там заміщення там чогось, коли там на місце вину, коли людина сама там чомусь винна, вона когось хоче поставити там, а витіснення це коли якісь такі, скажімо, дуже негативні моменти, людина забуває начисто, тільки під гіпнозом може згадати, що це з нею відбувалося. Ну реально, при тому там зґвалтування якесь чи ще щось, от таке. І в нас багато людей, насправді, от вони ну, цим життям дуже покручені, тому що вони жили несвідомо і потрапляли в такі історії досить часто. І чоловіки, і жінки, і діти потрапляють часто в такі ситуації. І я от зараз дивлюсь на коло тих, хто мене оточує, навіть родичів, знайомих. Ну немає жодної такої людини, яка би десь там ну, не мала оцих от таких важких моментів свого життя. І оці важкі моменти зачасту, навіть не, ну, якщо людина це не усвідомлює, вони діють на її подальше життя, формують її поведінку, формують її думки. І от запитання таке. Ну, більшість людей такі мають речі. Як от цього чи позбутися, чи щось з цим зробити? Бо то, що я дивлюсь на цих людей, мені їх ну, жалко. І через ці от блоки, які в них стоять ментальні, вони не сприймають навіть слова і твої, і мої не сприймають, нічого не сприймають взагалі. Бо воно в них там ну, закрито все це. Їм і самими закрито. Ясно, що вони не хочуть просто ну, колупатися в цій своїй там важкому досвіді, переживати його, усвідомлювати його, розуміти, звідки він взявся. А якщо ще взяти, наприклад, і дітей, то вони ще не мають і апарату такого, щоб це усвідомити розумового. Ну так, воно так і є, і людина сама не допускає себе, не дозволяє собі пізнати себе, бо вона боїться себе. Чим більше тих блоків, тим більше страху. Страху до невідомого. І часто людина, навіть в медитаціях, багато чого пізнавши, людина має страх відпустити оце все і сприйняти себе до кінця. Насправді, доки людина не прийме весь свій досвід як досвід, доки вона не прийме кожен момент свого життя, в якому вона сумнівалася, де їй боліло, навіть найважчого образу, доки вона не прийме як досвід, найважчу, найстрашнішу, найтаку неприйнятнішу історію і істоту. Ну, навіть такі є ганебні, на її думку, історії. Наприклад, вона людина щось вкрала, зараз вона того соромиться, вона багата, в неї все є. Да? Як згадати, що вона там вкрала в когось там якусь копійку чи ще щось. Але це, поки вона цього не усвідомить, це буде на неї діяти і буде давити, розумієте? Буде діяти. Доки кожен крок вашого життя не буде прийнятий вами як досвід душі, доки от кожен крок, кожна ваша реакція, кожен ваш момент існування не буде прийнятий і не буде пройдений до кінця, доти от будуть існувати ці блоки. І незалежно від того, що вам на голову надягнули, яку інформацію про вище я, доки ви не відпрацюєте свою середину, своє поле, доти ну, не буде, розумієте, це працювати. Да, і дипломи про закінчення, то не... Найвищих ініціацій, найвищих цих, бо інколи дивишся, от ті гуру, що там віщують, вони знають, начитались багато, але в них нема присутності, розумієте? Доки не відчуватиметься, доки не буде оцього центру у людині, ну доти, а центр
перебування от в цьому в єдності з усім може бути тільки тоді, коли людина усвідомить і прийме, вона прийме от саме існування як благо, як досвід душі. Будь-який крок, самий ганебний, найтакий небезпечніший, найнеприємніший вам, який здається, що взагалі прийняти неможливо. Це був досвід. Це ваш досвід. Доки ви не, людина не сприйме це як досвід, доти працювати ваша енергія, ваш потік, ментал і там і так далі, це все не буде. Ваше ментальне проявлення, ваша реалізація як духу в просторі напряму працювати не буде. Ви не стане, ну, ви будете наштовхуватись на ті ж самі блоки. І у вас будуть ті блоки повторюватися в житті. От то, що заблоковане, ця ж сама історія, ця ситуація, людина буде приводити знову до такої ж ситуації, ну, якби вона буде, ілюстрації будуть зовсім інші реальні. Але ситуація буде повторювати, доки цей блок не буде розв'язаний, і вона буде знову ж таки опинятися на тому самому місці. І... Тож, усвідомлюйте все, що з вами трапилось, беріть цей досвід, грузіть собі в свій духовний наплічник, його, він буде неважкий. Так. І головне, що за це... За кожен крок і за кожен досвід у вас повинна бути внутрішня вдячність. Внутрішнє прийняття – це якраз є вдячність. Вдячність того, що з вами це відбулося, тому що ви вже пізнали такий стан вашого перебування, який би він не був важкий. Ну і саме головне, що, да, як кажуть, завжди, якщо вам важко, то буває завжди ще важче. Закінчу тоді таким анекдотом невеличким, що п'яний повзе такий, що йти не може, на чотирьох. І вночі темно, ніякого світла немає. Він бачить якесь таке, ну, п'ятно. Він руку засунув, наче тепле, ще щось там, обличчя собі намазав, і відтак він розуміє, що це лайно. От. І він так його повзає, і перша думка в нього – добре, що не вступив. Розумієте? Тобто, скажімо, іноді це лайно вам, ну, так дає якийсь інший варіант, що ви можете його обійти, скажімо, і в житті так. От, наприклад, цей досвід, який ви вважаєте негативним, можливо, вас врятував від ще більш негативних якихось проявів, оскільки ви якусь істину дуже не хотіли усвідомлювати. І таким чином, оце, от, скажімо, навіть в дитячому віці там є. От багато є, скажімо, діти, які живуть з такими батьками, які роблять їм пекло тут, розумієте? Але цей досвід цим дітям також потрібний. Потрібний цей досвід, вони повинні це усвідомити, і краще, коли вони усвідомляться на батьківському, ніж на своєму житті. Чим швидше усвідомить, тим краще це буде. Розумієте? Бо будете повертатися і повертатися. Так, от бо саме дитячий досвід, він дуже потім важко проявляється в дорослому житті. Це ми знаємо і Гітлерів, і всіх жорстоких діячів, вони всі мали просто дуже жорстоких батьків. І Сталін. І всі от лідери, яких ми знаємо. Ми можемо так навіть сказати, що немає цих батьків. От, навіть, от хто батько Путіна, скажіть мені? Є батько Путіна? А чому? І бачите, ну, батько Гітлера, ну там у нього був, в принципі, але він його виховував там. А в Сталіні? Дуже жорстокий, він ненавидів свого батька. Дуже... А у Івана Грозного хто батько був, подивіться. Є батько в нього чи ні? Подивіться, хто був батько Петра І. Де написано, хто в нього батько? Почитайте це. От і оця безбатьківщина на багатьох накладає такий відбиток, який потім все життя зробить з них якихось, ну скажімо, з кого воно ламає, а кого укріплює, в якогось такого монстра робить. Того, щоб з вами не було монстру, то що одна стадія, що інша, треба просто перебувати, бути в мирі з собою, з всесвітом, знаходитись в центральній вісі. І тоді все буде добре. А щоб туди потрапити, треба цей досвід пропрацювати, усвідомити, як каже Анатолій Ілліч, прийняти, зрозуміти і усвідомити. От і все. На жаль, час нашої передачі добіг свого кінця. Нагадаю вам поставити вподобайку, підписатися на наш канал, поширити це відео, якщо ви вважаєте його корисним. А також пишіть нам коментарі, щоб ми робили ці передачі більш цікавими конкретно для кожної людини. Щасти нам усім! Всього найкраще.